Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0. Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Страшне! Президентські вибори ще офіційно не почалися, а вже почалося. Олег Ляшко розширює поголів'я виборців. Дівчатка, так чи ні? Ви поділяєте політику Ляшка? Ви хочете, щоб ви були у кожній дворі, у кожної сім'ї? Якщо хочете, ставте відбиток копита на кізаку навпроти прізвища Ляшка. Начальник корів. От я хочу бути президентом всіх українських корів. Як ти мене назвав? Рижуй! Отже, в Україні з'явився свій Говінда, що у перекладі з санскриту означає «той, що приносить радість коровам». Зневажливий вираз, що тут, мовляв, багато говорять про корів і всяку іншу хренотень. Я цьому депутату від влади хочу сказати: ти, паразит, не смійся, бо ми тобі роги пообламаємо. Кожне слово у санскриті має кілька перекладів. Тож далі ми дізнаємося про ще один переклад імені Говінда – той, хто змушує перед коровами вибачатися. Ти вибачся перед українськими коровами, які годують українських селян. Ого, який він страшний у гніві. І ці посіпаки поруч стоять, як корови. Можу собі уявити, яка в цей час почалася паніка у залі Верховної Ради. Не буде в селі корови, не буде села. А якщо не буде села, то не буде України. І тому команда Радикальної партії пропонує план дій для українських селян. Здається, всім насрати, окрім корів. За основу і в цілому. Вони всі питають, що Ляшко любить корів, а кого Ляшко має любити корів? Ні, ну, насправді список великий. Маму, дружину, батьківщину, Ірину Федишин та от хоч чоловіка Ірини Геращенко. Я свого чоловіка люблю, Ляшко. А ти корову. І поки Петро Порошенко лише обіцяє єдину помісну українську церкву, депутат Ляшко вже створює новий релігійний культ. От я хочу, щоб культ корови у нас був в Україні, а не тільки в моєму кабінеті. Та ще й схопив за роги двох наївних неофітів. Народный депутат Сергей Лещенко сфотографировался с коровами на одной из ферм Черкасской области. Премьер-министр Владимир Гройсман, он во время поездки в Тернопольскую область не удержался, погладил и тоже сделал фото с теленком. От бачите, наочне підтвердження того, що публічна демонстрація активних відносин з коровами призводить до того, що інші люди теж починають любити корів. От я хочу, щоб культ корови у нас був в Україні. І поки не пізно, я хочу звернутися до всіх українських корів. Пані та панове корови, пан Ляшко вас використовує. Невже ви дійсно вірите в любов людини, яка колись любила Тимошенко, потім Коломойського, потім Ахметова, а тепер зраджує вам усім з бджолами? Моє дитинство пов'язано теж із бджолами. На Луганщині у дядь Васі 40 вуликів було. Ви чуєте, любі корови? Бджоли! Це отаке маленьке, як гець, тільки мед ще носить. Чого гинуть бджоли? Тому що бадяжать хімікати. Бджоли бадяжать хімікати? Епшла! Епшла! Епшизер! Епшла! Любе! Ви бачите, любі корови? Задля президентської посади він у будь-яку мить проміняє вас не лише на бджіл, а й на єнотовидних собак, червоних панд, сцинкових геконів, лобкові воші, Андрія Лозового, Magic Mushrooms чи первісний бульйон. Терміново. Всі, хто бачили марш рівності у Києві навіть по телевізору, стали геями. Україна зупинилась буквально на півпальчика від гей-катастрофи. Гомосексуализм в Украине, он спонсируется напрямую фондом Сороса и фактически разваливает нашу мораль. Ледве не розвалилась мораль самого Іллі Киви. Цього вже поборники моралі витримати не змогли. Обійматися в публічних місцях не можна, цілуватися теж. Будь-який прояв сексуальної орієнтації взагалі хоче зробити поза законом депутат Олег Барна. Тобто не можна обійматися і цілуватися в публічних місцях? Навіть Порошенкові? Коли є дружні зустрічі і відповідні обнімання, це одне. А коли це проводиться більш таку активну, агресивну навіть
площину, це зовсім інше. Нагадаю, що Олег Барна – це той самий народний депутат блоку Петра Порошенка, який декілька років тому у публічному місці дарував квіти молодшому чоловікові і не втримався від переведення у активну та навіть агресивну площину. Після тих обіймів Яценюка Барну доволі сильно побили. Можливо, саме внаслідок травм у нього і з'явилась ідея цього законопроекту. А тут дуже доречно через 3 роки підвернувся Київпрайд. Олег Степанович, що таке проявлення сексуальної орієнтації? Проявив дуже, так би мовити, активно сексуальних відносин та подібного у публічній площині. Та це ж може бути все, що завгодно. Жой сраку. До речі, і це теж. Коли ви будете публічно, привселюдно скакати на свого чоловіка чи не свого, ота буде розцінюватися як адміністративною покарою. Згідно з законопроектом Барни, вас може затримати поліція моралі та передати справу у гендерну прокуратуру. А далі на вас чекає антисексуальний суд. Ми нікого упереджено не відносимося. Будь ласка, орієнтуйтеся, як хочете. Правильно, неправильно. Орієнтуйтеся, як хочете. Схоже, для Барна сексуальна орієнтація – це щось типу спортивного орієнтування. Якщо ти гетеросексуал, то шукаєш пеньок з мохом та дуплом. А якщо ЛГБТ, орієнтуєшся за веселкою. І, очевидно, жінка для нас є берегиня сім'ї, родини. До речі, познайомтеся з берегиною печерних уявлень про гендерну проблематику. Анна Турчинова, деканка педуніверситету та дружина секретаря РНБО Олександра Турчинова, яка дбайливо береже чоловіка від впливу гомодиктатури. Держава, як казав ще Арістотель, тримається на сім'ї. А сім'ї в Древній Греції зрідка обходились без гомосексуальних стосунків. ЛГБТ не розмножуються. Тому їм потрібно, щоб у них були нова, як то кажуть, кров і плоть. Пані Турчинова хоче сказати, що ЛГБТ – це щось середнє між вампірами та зомбі? Тому вони зрозуміли, що вони не можуть зробити це інакше, тому треба з дитинства виховувати школярів, що це все абсолютно нормально. Оскільки їх 1,5–2%. А скільки виборців підтримують партію «Народний фронт», у списку якої йшов на вибори пан Турчинов? 1,5–2%. Чи відхилення це від норми? Це є відхилення від норми, розумієте? Але ж коли ви хворієте, у вас температура, ви, мабуть, викликаєте лікаря, да? Не кажете, що узаконьте мої права, тому що в мене температура. Так, коли ви хворієте і у вас температура, ви викликаєте лікаря, а не кажете «поверніть Яценюка на посаду прем'єр-міністра». Розмиваються поняття статі, розмиваються моральні поняття. Пані Турчинова, моральні поняття вже настільки розмиті, що ви самі користуєтесь плодами агресивної гей-пропаганди. Коли дивитесь на свій Apple Watch, гендиректор компанії Apple Тім Кук відкритий гей. Дмитро Щебетюк в раю. Чи на раю. Не знаю, як це правильно вимовляється, але Дмитро вирушив до Варшави, щоб відвідати концерт гурту «Рай». І, здається, йому там сподобалось. Подивіться, он моя спина. А от душ. Все просто, зручно і класно. Коротше, я щасливий, я б тут жив. Ладно, не в туалеті розказано про те, як прикольно в Варшаві. Розкажу десь в іншому місці. Наш експерт з інклюзивності вирушив у Польщу, щоб послухати музику і потім ще 3 тижні розповідати нам до крові з вух, як же круто в Європі, а не те, що в нас. У Варшаві ніхто не звертає уваги на те, що ти на візку. Ні діти, ні дорослі. Всім абсолютно це звична річ. Але... І відразу це знамените щебетюківське «але», після якого навіть перемога київського «Динамо» в фіналі Ліги Чемпіонів буде мати присмак смузі з землі та керамзиту. Але сьогодні трапився такий випадок, коли на мене в трамваї всі дивилися. А знаєте чому? Чому? Тому що я пішов купувати квиток і прокомпостував його, а потім жінка на візку поряд каже: навіщо ти купуєш квиток? У нас безкоштовний проїзд для людей з інвалідністю. Я такий, окей. Безкоштовний проїзд? І для цього не треба надавати карту поляка, співати гімн та проходити медогляд у місцевій лікарні для отримання довідок з інформацією про кожен внутрішній орган, кожен палець, ніготь та волосину? Треба просто сісти у транспорт і їхати? Який жах! Катаємося на місцевих ліфтах. Ще 5 годин до концерту, а Щебетюка не тільки намагались безкоштовно покатати в трамваї, але й безкоштовно покатали в ліфті. Блін, ми не там вийшли. Ліфти тут повсюди і досить зручні і прості насправді, без всяких супер-пупер крутих пристосувань. Тут навіть ширм Брайля теж для незрячих є.
Ліфти в Варшаві справді всюди, хоча вистачає і дуже зручних з'їздів з тротуарів на дорогу і просто широчезних та довжелезних пандусів. Де втримався і з'їжджаю по цих пандусах до набережної. До речі, ці навіть пандуси теж дублюються ліфтами. Варшава настільки доступне місто, що нам навіть цікавіше тут якраз шукати десь і знаходити такі штуки, як отут. Ще 5 років тому ці кадри поруч з машиною на польських номерах можна було видавати за кадри з Польщі. А вже зараз ніхто не повірить. Скажуть, що знявся десь на Борщагівці. Тому довелось трохи познімати Дмитра у знаменитих польських місцях. Наприклад, у Варшавському олімпійському басейні. Навіть в басейні встигли в Варшаві покупатися. Поплавати, точніше, купаються. Купальщик, я ж спортсмен. Тут такий крутезний і зручний басейн, це просто. Я навіть не уявляю собі, що може бути таке в Україні. Ти можеш не тільки поплавати, але й подивитись на спеціальне місце, щоб помити колеса візка перед в'їздом у басейн, побачити спеціальний підйомник, завдяки якому легше вибратися з басейну, та широчезні душові кабіни. Все просто, зручно і класно. Тут в Варшаві відчуваєш себе реально людиною і без приставки з інвалідністю. Тим часом в Щебетюка є ще пару годин до концерту, тому Дмитро вирішує не гаяти час та покататись на гойдалці. Зараз я вперше покатаюсь на такій качелі. У нас в Києві, до речі, теж такі є десь. Подивіться, в мене працює нога, в мене фейкова інвалідність. Година до концерту. Час спускатись в метро і їхати проходити фейс-контроль в клубі. Зараз їду в метро глянути, наскільки багато супроводжуючих тут потрібно, щоб в нього потрапити. Не знаю, можливо, тут десь є ліфт, але оскільки я його не побачив, я їду на ескалаторі і мене ніхто не зупинив на проході, уявляєте? Таке життя. Я щойно пригав по тих сходах, де люди ходять, а виявилось, що от поряд є ліфт. Ну, я в принципі підозрював, але в мене не було часу його шукати, тож сталося, що сталося. Але ніхто мене не затримував і не кричав, що не треба тут іти, і не треба так робити. У варшавському метро для зручності людей з інвалідністю є не тільки ліфти, але й спеціальні рельєфні лінії, які допомагають рухатись людям з порушенням зору. Завдяки цим лініям можна не лише зрозуміти, де закінчується перон, але й знайти ліфт чи вихід з платформи. Тепер буду шукати, куди мені йти далі. Ми йдемо на концерт гурту «Рай» і зараз перевіримо, як у Варшаві, чи облаштовано і зручно, чи незручно людям на візках, і що взагалі тут відбувається на концерті. Селфі-стіків не можна, камерки GoPro не можна. Я не буду його використовувати. Ні, не вольно. Йдете на концерт, я почекаю тут. Так, Дмитру заборонили прохід на концерт, бо в нього в рюкзаку була купа коштовної відеоапаратури, яку не можна проносити з собою. Тому Щебетюк трошки поплакав та поїхав додому. Кінець. Жартуємо. Дмитро зі своєю дівчиною лишили речі друзям, потрапили на концерт і навіть більше того, їх пустили на VIP місця. Тут всюди сходинки, туалет недоступний, але мене перемістили з фан-зони відразу наверх. І ми тут на мажорних місцях типу сидимо. Але відмінність тут у тому, як працює персонал у даному випадку, на відміну від київських закладів такого рівня. Курчацид, курчапокаліпсис, курчагедон. Це якщо коротко про те, що відбувається у селі Гаврилівка на Київщині. Тоннами мертву курятину у поля викидав комплекс, продукцію якого ми знаємо під брендом «Гаврилівські курчата». Це як у дитинстві, коли ти виливаєш зупу до унітазу, інакше мама не відпустить гуляти. Тільки судячи з усього, керівники гаврилівських курчат замість унітазу виливали зупу на килим і ніколи його не прибирали. Ставлення співробітників підприємства до селян демонструє телефонна розмова між менеджерами фірми. Її оприлюднила Нацполіція. Там не таке воніще.
Треба грузити. Грузим, так? Да, хай нюхають. Сволота. Для тих, хто погано знайомий зі сленгом співробітників цього підприємства, поясню. Сволота – це народ. Тобто ми з вами. Навіть в Конституції так написано. Єдиним джерелом влади в Україні є сволота. Вночі просипаємось від того, що закриваємо балкони на 4-му поверсі, бо нема чим дихнути. Голови болять щоденно. І ось так жителі села Гаврилівка на Київщині жили майже 2 десятиліття. 2 десятиліття. Саме такий строк був потрібен для того, щоб сморід дохлої курятини дійшов від Гаврилівки до Генпрокуратури. Могильник розсіявся до 120 гектарів. Пестициди проникли у ґрунти, у воду в річці та криницях. Сморід виїдає очі. Вочевидь, така масштабна екологічна катастрофа не могла виникнути за мить. Ця проблема, немов тексти пісень у голові Дзідзьо, накопичувалися роками, та врешті цей пекельний міхур луснув і поширився країною. Суд взяв під варту керівників гаврилівських курчат. Як альтернативу ув'язненню вони можуть нести застави. Іван Зозуля в розмірі 84 мільйони гривень, Євген Сігал – 80 мільйонів, Марина Сігал – 90 мільйонів. Засновник компанії Євген Сігал є депутатом 5 скликань. Він був у складі СДПУО, Батьківщини, партії регіонів. І тому міг дійсно просто не помічати сморід, гниль та падаль. Попри рішення першої інстанції випустити горе підприємців під заставу рівнозначну сумі нанесених збитків, в апеляції судді раптово зменшують її. І одразу у 16 разів – до 5 мільйонів гривень за кожного підозрюваного. Експерти з утворення могильників потрапили до могильника справедливості і одразу знайшли спільну мову. Бо один суддя навіть поводився так, як дитина маленька, а не як представник правосуддя. Він задавав такі безтолкові питання. Наприклад, питання таке до прокурора: а ви нюхали повітря на Позняках? А асфальт на Борщагівці лизали? А караоке на Майдані слухали? А думки в голові думали? Втім, поки судді та прокурори розбираються з гаврилівськими курчатами, в країні ще є чому смердіти. Не гірше у цьому напрямку працює й інший олігарх Юрій Косюк, власник бренду «Наша ряба». Це кадри із Вінницької області. Люди вийшли протестувати проти таких самих токсичних курячих могильників. Здається, я зрозумів. В Україні проходить спланована атака на агрохолдинги, куди проникають угрупування радикальних веганів, влаштовуються водіями і без відома керівництва вивозять відходи у поля та річки, щоб дискредитувати чесних, поважних та високоморальних виробників курятини. Терміново! Українська армія отримала нову летальну зброю. Маємо перші кадри з випробувального полігону. Шоковані очевидці відзняли просто приголомшливі кадри. Зачекайте, і що це за зброя? Грижа? В Дніпрі строковиків змусили працювати на приватного підприємця і наказали вантажити бетонні бордюри. Здравствуйте, а вы военные? Да. А что вы тут делаете? Мы срочники, да. Ну, така у нас служба. Це дуже схоже на спецоперацію Міноборони з інсценування строкової служби. А вы тоже солдат? Да. Вы военнослужащий, а что вы тут делаете? А как вам служба вообще на заводе? Никак, А что вы тут делаете? вообще. Работаем. А что вы делаете? Нет, конечно. Кто А что вы делаете? Бордюры таскаем. Все правильно. Щоб перемогти ворога з-за поребріка, ти повинен думати як поребрік, стати поребріком, чи хоча б поносити поребрік. Ось це Андрій з Києва дивується. Думав вивчати будову автомата. Натомість досліджує бордюри. Так це ж чудово. Ну, вивчиш ти будову автомата, яка ймовірність того, що гуляючи з дівчиною в парку, ти зустрінеш автомат і зможеш похизуватися своїми знаннями. А бордюрів скільки хочеш. Ідеш такий: о, блок кам'яний, кременчуцький, вага до 50 кілограмів, висота 35 сантиметрів, матеріал бетон. Я з таким всю службу провів. То есть вас в рабство сдали? Ну, типа того. А сколько платят, если сверх нормы? Ну, 35 на двоих. Гривен? Да. Ну яке ж це рабство? Все ж таки вам гроші платять. У Київській Русі, коли ще торгували людьми, за 1 гривню можна було купити цілий хутір на 5-6 дворів. Або бойового коня. Да, вот такую штуку вы должны загрузить. Вот это на 100 килограмм? Ну, 1 бордюр, да. Після таких посилених тренувань оці бордюрні війська здатні за ніч розібрати 9-поверховий будинок. Що їм вартує розібрати Кремль? А где командир? Нам не доложили. А потім раптом кидаються геть, що аж гілля тріщить. Перед вами кадри з військових тактичних навчань, де українські строковики відпрацьовують відступ.
Зо 20 людей у військовій формі стрімко втекли з заводу у лісок. Проте загубили доказ – військовий кашкет. Така кепка коштує 120 гривень. Тобто, щоб її відпрацювати, солдату ще доведеться вантажити бордюри близько 8 днів. З порога заступник командира твердить, усе легально, строковиками не торгують. При такой тотальном контроле даже с вашей стороны сильно не побалуйся солдатами налево-направо и 5 рублей, чтобы заработать, чтобы после этого найти на задницу больше приключения. З яким сумом сказані ці слова? Ой, при такому тотальному контролі. Він пояснює, загін нині будує казарми, тож, можливо, на заводі просто забирали будівельні матеріали. Але вже через пару днів офіційний представник Міністерства оборони пояснив. Командир частини уклав договір з бетонним підприємством на 110 тисяч гривень, щоб не його працівники, а солдати строкової служби здійснили роботи із завантаження будівельних матеріалів – бордюрного каменю, цементу тощо, щоб зекономити і ще й заробити кошти. Заробити кошти? Отже, перекладемо на людську мову. Військова частина закупила бордюри, але не має грошей заплатити за їх доставку. Частина відправляє солдатів завантажити свої бордюри, а також бордюри сина маминої подруги, щоб заробити на цьому гроші. Договір є. Замовником є саме приватний підприємець. А знаєте, навіщо потрібна така складна і дивна схема із економією та зароблянням коштів для військової частини? Як пояснили в службі, через скорочення бюджету на будівництво держава виділила 9 мільйонів 999 тисяч гривень замість належних 15 мільйонів 420 тисяч гривень. Керівництво загону було змушене шукати шляхів для економії коштів. І це... брехня! Бо у системі Прозоро є всі дані про тендер, який виграли самі ж військові. Тут ми бачимо, що держава була готова заплатити за будівництво цього об'єкта 15 мільйонів гривень. Але переможець тендеру запропонував, та-дам! 9 мільйонів 999 тисяч. Так, у переможця тендеру є в розпорядженні секретна зброя – строковики. Саме тому вони збили ціну на 5 мільйонів. Перемогли 6 конкурентів, які не збиралися використовувати рабську працю для будівництва казарм. А тепер ці військові переможці жаліються, що їм хтось щось не дав, а строковики мають носити 100-кілограмові бордюри. Work and Travel Ukrainian Army. Чекаю на наступний набір, тобто призов. Треба вже змінювати прапор України і на синьому намалювати дрон. Бо що символізує жовте? Пшеницю, а синє – небо. А дрон? Він нічого не символізує, дрон слідкує, щоб пшеницю не покрали. Ну і заодно січе позиції сепарів. Але сьогодні не про це. Наш гість Юрій Петрук розкаже, як він і його колеги допомагають фермерам і айтішникам знаходити спільну мову. І це буває важко, коли одні говорять про добрива і яка земля на смак, а інші про материнку і новий патч для Ubuntu. І зараз ви займаєтесь тим, що намагаєтесь одних хороших хлопців звести з іншими хорошими хлопцями, щоб вони працювали ще краще. Ви все вірно пояснили. Отже, дякуємо за розмову, пане Юрію. Коли ми нарешті побачимо, коли умовно фермер витягає телефон, і так, сьогодні сію рапс тут і там, а тут я додаю, поливаю. Це можливо? Слухай, теоретично можливо. Зараз наша задача яка? Зробити так, щоб аграрії розуміли спектр технологій, які існують, і як ці технології можна запровадити в їхньому бізнесі. Що вже зараз є зроблено, які вже приклади реалізовані оцього IT-фермерства? Все, що куповується до 2 років, у нас популярно. В топі, мабуть, це системи контролю пального і трекінгу технік, коли ми бачимо, що там трактор, який везе прицеп з зерном, не заїхав випадково кудись до кума Миколи і не зсипав половину. І що там дядько Федір, який любить зливати солярку і зливає. Також популярні зараз те, що називається курсовказівники, і там їхній розвиток логічний, це автопілоти. Курсовказівники? Якщо тракторист їде за прискувачем назаду і він їде на око, він їде отак. А якщо поставити автопілот, то в принципі тракторист перетворюється на оператора. Для того, щоб він рівненько вносив, рівненько сіяв, рівненько удобрював. А чи є вже десь реалізовані проекти в Україні, які би могли говорити десь так? На панщині пшеницю жала, втомилася, зламався дрон. Слухайте, от з дронами в Україні насправді дуже класна історія. У нас є найперша у світі компанія, реально найкрутіша, яка зробила дрон для внесення пестицидів, для оприскування полів. Правда, вони його зробили не для України, а для вашої рідної Канади. Мені не менш приємно. Для чого використовують дрони? Перше, це виявлення якихось там нехороших участків на полі. Друге – це охорона, патрулювання, дивимося, де вирізали кукурузу, де хтось викосив всередині поля і щось посадив. Основна тема – це зйомка у різних спектрах для отримання індексів вегетації, NDVI індексу. Що це таке?
У вас є поле, і воно наче зелене, якщо дивитися на нього збоку. Але є кількість хлорофілу, того, що там відповідає за фотосинтез. І він там в визначених спектрах світиться. І якщо зробити зйомку в різних спектрах, ми побачимо кількість хлорофілу, а вона відповідає тобто, кількості біомаси, яка стоїть на полі. І ми розуміємо, що отут насправді рослина розвивається краще, а отут вона розвивається гірше. І коли ми цю карту розвитку переносимо іншому дрону, який вносить добрива, то він знає, куди їхати, а куди не їхати. Все вірно. Ну, поки, на жаль, не дрону, поки оприскувачу чи розкидачу добрив. Як це впливає в результаті або на ціну хліба, або на прибутки фермера? Технології, ті, які в Україні найпопулярніші, вони окуповуються швидко. Ті, які розраховані на систематизацію всього, вони окуповуються довше, але вони, по-перше, роблять процес більш керованим, по-друге, дуже сильно оптимізують використання ресурсів, по-третє, збирають всю історію, ви можете її аналізувати, і, по-четверте, фактично в кінці вони підвищують якість і знижують собі вартість. На якому ми етапі? Мені дуже хочеться, і всім дуже хочеться, зрештою, порівнювати себе, де ми у світі, чи ми круті, чи недостатньо круті. У нас все добре в плані великих корпорацій. Вони слідкують за тим, як все розвивається у світі, вони розуміють, що вони можуть бути неконкурентними, якщо вони не почнуть цього робити зараз, і вони це роблять. Якщо ми говоримо про малих середніх виробників, то там все набагато олдскульніше. Є великий момент, якщо ми говоримо про трішки більші агрокомпанії, вони не впевнені в тому, що там земля залишиться з ними довго. Це питання вже правил гри? Так, це питання правил гри. Тобто, коли немає приватної власності на землю, компанії не відносяться до неї як до свого капітального активу, який буде з ними там ще 100 років. Вони відносяться так, що вона, мабуть, буде з нами ще 3 роки, от на 3 роки ми і вкладаємо. Щось тут за духа. А можна вікно відчинити? Спека посилюється в Україні. Середня температура до кінця тижня сягне плюс 30 градусів. А синоптики вже обіцяють 30 і більше. Сауна в масштабах країни. Цей тиждень буде вологим, а ще спекотним. Аномальна спека прийшла на Павлоградщину. Прийшла на Павлоградщину та розповсюдилася по всій території землі. На півночі спека ще аномальніша за аномальну. На заході та сході не вистачає перебільшень для слова «аномальний», а півдня просто більше не існує. Він згорів. Попіл півдня вітром несе на Кропивницький. This is fine. А поки Спекослава Аномальченко складає план виживання для цього літа, я збираюсь обмотатись фольгою повністю. Можливо, для наступного покоління вогнестійких істот планети вийде непоганий скам'янілий запечений щур. Тим часом в Харкові пройшов конкурс на кращий тепловий удар. Міс запаморочення 2018 досі відкачують у 4-й лікарні. Учасницям було справді важко, бо вихід у купальниках нарешті заборонили через сексизм. Літо буде спекотним і багатим на катаклізми, прогнозують кліматологи. Ох ти ж йо! Один з катаклізмів уже стався – жебрівський аудитор НАБУ. Ох ти ж йо! А в кімнаті тим часом плюс 174. Кияни, щоб охолонути, обливаються окропом. А я нагадую, що ви дивитесь аномальний випуск телебачення Торонто. Це найаномальніший випуск за останні 7 днів. Востаннє такий випуск був зафіксовано минулої неділі. Але повернімося до гарячих новин. Як це, коли одночасно волого і спекотно? Море. Співачка Юлія Войс відчула на собі. Ось чому це літо аномальне. В сюжеті ТСН про зміни клімату інтерв'ю дає співачка Юлія Войс, яка, щоб ніхто не забув, що вона співачка, поміняла собі прізвище на Войс, тобто голос. Я нагадую, що мене звати Майкл Ньюз. Все це знімає Андрій Кемера, а жарти нам пише Ганна Джоук. Я приехала из Китая на 5 килограмм меньше, чем есть. Юля говорит, ты что, заболел? Я говорю, нет, я просто много потела. По-перше, для цього можна було не їхати у Китай. 2 маршрутки з Борщагівки на Троєщину, і ти втратиш не тільки 5 кілограмів поту, але й 6 кілограмів нервів та 200 грамів самоповаги. Аби сонце не напекло голову, Тетяна радить триматися у тіні з 10-ї ранку до 5-ї вечора. Тобто треба звикати жити як вампір. Або один із заступників Гройсмана. Або постійно тримати поряд чимось незадоволену людину. Looking
сауна в масштабах країни. Клімат України стає схожим на тропічний, що призведе до народження більш технічних футболістів та розповсюдження стеатопігії на півдні Херсонської області. Плюс 33 і короткі зливи. Це був найкоротший опис концерту Олега Вінника. Температура до 33 у тіні і короткочасні дощі з подальшим екстремальним випаровуванням. Порада від президента. Не тримайте шоколад на сонці, бо всі ми злипнемось в одну гігантську кулю і величезний жук-скарабей покотить нас у Єгипет, а там ще спекотніше. Спека, не спека, люди на роботу, з роботи, людям вже треба. Тим часом Ірина Білик 17 годин поспіль співала пісню «Сніг». І це ніяк не пов'язано зі спекою, просто вона остаточно зсунулась дахом. Зима посеред літа. На Прикарпатті на Чорногірському хребті випав сніг. В Україні заклали фундамент захисту екології. Хтось зрозумів заклик зберегти природу занадто буквально. На Київщині просто в ліс зливають бетон. У кам'яній пастці близько сотні дерев. Може, це місцева мафія мститься лісу? Спочатку кинули в лісі рибу, загорнуту в газету, потім залили корені дерев у бетон і вже збираються скинути ліс з мосту у річку. Місцеві жителі кажуть, чи не щодня бачать тут бетономішалки з сусіднього будмайданчика. Свіже повітря і співають птахи. У лісі завжди добре, чи не так? Хіба якщо цей ліс може невдовзі зникнути, адже його залили бетоном. Нарешті хтось вирішив привернути увагу до проблем екології і створив перший в Україні пам'ятник лісу. Навіщо збирати в лісі гриби, якщо можна збирати бетон? Сьогодні у нашому музичному лайві львівський електронний гурт Palmo X. Їхню музику добре слухати, коли ви носите бетонні бордюри за 35 гривень в день на двох, коли таємно закопуєте тисячі курей посеред поля і навіть коли агресивно на публіці обіймаєтеся зі своєю улюбленою корівкою. Коротше, їх можна слухати скрізь і завжди. Доброго дня. Доброго дня. Ксенія, ти колись співала, якщо так це можна назвати, в дес, хардкор, метал, як це називалося, в такій групі, яка грає таку страшну музику? Я скрімила в групі. Можеш поскрімити щось? Зараз вже ні. І чому? Окуляри мішають? Так, я просто стала інтелігентом і, знаєте, як ти переходиш якісь свою частину життя. Серйозно? Ти зараз не скрімиш принципово чи, не знаю, голосові зв'язки? Ну, це просто шкідливо, тому я... Серйозно? Так. Ну, навіть вокаліст Slipknot робив операцію на голосових зв'язках. Тому що це дуже шкідливо співати розщепленням, скрімом, гроулом. Цього року ти видала свій перший альбом. Так. Ти той альбом готувала і була закрита від всіх, а тепер ти готова всім. Ось «Світ, добрий день», ось мій альбом. Що змінило твоє ставлення до оточення, до того, що ти стала готова до світу? Самотність дає тобі можливість шукати помилки в собі, а не в інших. Які це помилки? Сприймати людей як просто людей і не чекати від них нічого. І просто насолоджуватися життям. Тобто чекала, побачила, що я на них оце сподіваюся від них. І нате вам мій альбом. Так, десь так і було. Отже, я вам передаю зараз слово. І у нас співає гурт Palmo X і їхня пісня «Dry Eyes and Tears». without you.
not full without you. I am not full without you. Without you. Without you, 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 without you. Look into my eyes, you see dry eyes. Behind dry eyes, you can see my pain inside. You cut my life in half. You cut my friends in half. You know it's all yours.